Цього котика Вікторія Миколайчук з чоловіком знайшли в мікрорайоні Озерна півроку тому. Зараз, каже жінка, він повністю сліпий. Йому просто хтось глаз вибив. Йому просто хтось око вибив. Ніхто не захотів брати, в нього були великі проблеми. Зараз лікуємо краплями для очей, аби око не гноїлось. Цього рудого кота Вікторія забрала з ветеринарної лікарні. Його хотіли умертвити. Тварині, додає, близько 10 років. У нас в лікарні, в Раково. Приїхали умертвити до нас в лікарню, в Ракове. Казали, ми не хочемо ним займатися. Ми теж його забрали, бо шкода. Додає, лікарі з ветеринарних клінік самі телефонують, аби забрали тварин, які господарі захотіли умертвити. Говорять, заберіть, пожалуйста. Кажуть, заберіть, бо лікарі не мають права умертвляти здорових тварин. Людям цього не зрозуміти. Вони погрались і все, до побачення. Цього великого сірого кота звати Пушок. Він в родині був ще до притулку, каже Вікторія. Лежав. Просто я посмотрела, він весь в крові. У мене лежав весь в крові. В мене досі фото є. Він був дуже маленький. Це зараз такий великий. Ми його відвезли в лікарню, обробили рани, кастрували. Тепер у нас Пушок. Вікторія Миколайчук розповідає, раніше котів забирали додому. Тепер, коли їх стало більше, зняли приміщення. До тваринок, каже, навідуються двічі на день. Ми вирішили зробити такий міні-приютик для котів. Ми вирішили зробити такий міні-притулок для котів, тому що їх ніхто не бере. Собак ще більш-менш беруть, котів взагалі ніхто не хоче. Коти потрапляють в біду, під машини, люди калічать. Вікторія каже, більшість котів підбирають з вулиці. Є тварини, яких забирають від літніх людей, що вже не можуть ними опікуватися. Зараз в притулку перебуває до 30 котів. Каже, утримувати притулок допомагають небайдужі. Або своїми силами, якби зарплата. Аби своїми силами і заробітньою платою купуємо корми. Люди допомогли зробити нам вікна. До притулку віддали свої двері. Вікторія каже, в місті є ще два притулки для котів. Додає, що їх притулок безкоштовно бере котів на реабілітацію після стерилізації. У нас є бокси, тому що в жодному з міні-притулків їх немає. А ми вирішили зробити саме такі, тому що в людей немає грошей, аби віддавати тварин на дорогу реабілітацію. А ми тримаємо безкоштовно, лише привозять корм. Коти важче переносять холодну пору року, тому особливо важливо, аби в місті були притулки саме для цих безпритульних тварин, каже лікар ветеринарної медицини Микола Луценко. Коти більш одомашнені, вони більш теплолюбиві тварини. Вони не так, як собаки, живуть стаями, такими якби гуртом. До нас дуже багато звертається тварин, приносять безпритульних котів. В основному їх знаходять десь у підвалах, приносять з обмороженнями. Микола Луценко додає, безпритульних котів у Хмельницькому менше, ніж собак. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.